Бути татом часом непросто, та твоя підтримка надихає. Попри все, День батька 18 червня. Підбиваємо інформаційні підсумки понеділка. У студії Олена Фроляк. Я вітаю вас у Києві. 20 година. В марафоні «Єдині новини» великий підсумковий випуск. У нашому об'єктиві війна. День 474. Дивіться сьогодні в програмі. Новодарівка, Сторожеве, Благодатне, Макарівка. Збройні сили звільняють села на заході Донеччини і на межі Запорізької області. Дивіться пряме включення з передової. Рівень затоплення Херсонщини зменшується та виринають нові сліди варварського підриву Каховської ГЕС. У воді майже 50 міст і сіл. На лівому березі люди волають про допомогу. Без води і харчів. На правий берег усе це підвозять волонтери, військові та рятувальники. Пряме включення. Як росіяни підготувались до підриву Каховської ГЕС? Скільки вибухівки заклали? Чи є загроза Запорізькій АЕС? Чи вплине екологічна катастрофа на хід бойових дій? У фактах думки гідроенергетиків, військових, силовиків. Українці не відчують дефіциту харчів через підрив Каховської ГЕС, однак удар по сільському господарству, овочівництву, екології та енергетиці регіону ми навіть поки не можемо уявити. Спеціальний репортаж. Окрім волонтерів та ветеранів, в Україні формується нова спільнота людей, народжена в толоках. Дивіться репортаж із Чернігівщини, зруйновані села якої практично руками розбирають юнаки і дівчата, розчищаючи місце для відновлення. Отже, після ланцюга трагічних і драматичних подій, постійних ракетно-дронових атак і підриву Каховської ГЕС, до нас почали надходити перші втішні новини з передової. За неділю і понеділок Збройні сили звільнили кілька сіл на заході Донеччини і на межі Запоріжжя. Це Новодарівка, Сторожеве, Благодатне, Нескучне, Макарівка. Ці звичайні географічні назви автоматично перетворюються для кожного з нас на надію і ще сильніше – гартують нашу віру. І зараз до нас з передової, зі сходу, приєднується наш кореспондент Олег Корнієнко. Олеж, я вітаю вас. Я сподіваюся, у вас, напевно, є якісь нові деталі звільнення цих сіл, яка обстановка на передовій, які настрої панують. І, можливо, там з'явилось хоч якесь стримане маленьке піднесення. Вітаю, Олено. Дійсно, скажу, що саме, ймовірно, таки стримане, але піднесення все ж таки є. Чому саме стримане? Бо як і люди, які тут мешкають на Донеччині, так і самі військові добре знають ціну цих звільнень, бо бої точилися і самі села звільнялися не один-два дні, а насправді була ціла спецоперація, вона тривала щонайменше тиждень, і ми вже про результати дізналися лише вчора і сьогодні, тому вже з цих деокупованих територій за ці короткі дні вже вивезено 11 цивільних людей. Там все ж таки люди проживали під час окупації, але нині там перебувати вкрай небезпечно. Росіяни активно поливають артилерійським вогнем ці населені пункти. І скажу одразу, що операції зі звільнення населених пунктів тривають. І саме такий так званий парад цих останніми днями звільнень населених пунктів – це ще один сигнал росіянам, що вони тут ненадовго, а тим людям, які нині живуть в окупації, теж такий собі маячок і промінь надії, що Україна рано чи пізно поверне свої землі. Власне, як звільнялися села, пропоную почути пряму мову від самих захисників і тих, хто піднімав український стяг. Спочатку ворог оказав супротив, пытался подавить нас своєю артилерією. Нам вдалося переломити ініціативу, взяти ініціативу в свої руки. І потихеньку, хата за хатою, почали звільняти село. Приблизно було знищено порядка 50 осіб особового складу ворога.
Також було під час цих звільнень росіяни взяті у полон, або також було чимало їх знищених, знищено їхньої ворожої техніки. Окрім того, бої тривають не лише на кордоні Донецької і Запорізької областей, але найгарячішою ділянкою фронту і далі залишається Бахмут, його околицю і околиці і саме фланги. І лише за останній тиждень сили оборони на тому відрізку фронту продвинули лінію оборони росіян ще на 2 кілометри. Ну а сьогодні, за вчора і сьогодні стало відомо, що захисники ще просунулися вперед на щонайменше 200 метрів. Зокрема, це біля населеного пункту Берхівка. Це за 4 кілометри від фронту. Фактично наші сили поступово розбивають фланги росіян і оточують сам Бахмут. Тут дуже жарко. Все вони стягнули там, де ми наступаємо. Спокійно сплять в Константинівці, рідше прилітає там ще десь, тому що вся арта стягнута туди, де наступають наші хлопці. Там дійсно дуже жарко, дуже складно, тому що вони намагаються зупинити нас будь-якими методами, стягуючи все, що в них є, і кидаючи. Ворог всіляко намагається утриматися, і зараз ви бачили пряму мову бійця 57-ї бригади. В них вже є досвід з деокупації українських територій Херсонщини. Зокрема, свого часу вони звільняли Херсонщину. Але порівнювати бої з Херсонщиною і Донеччиною вкрай важко, бо інтенсивність зовсім інша, тактика зовсім інша. Але цим бійцям з травня і нині вдалося росіян відсунути від так званих дорог життів, які вели до Бахмуту, зокрема і біля Хромового, і далі. Хлопці продовжують наступати і вибивати ворога. Зокрема, ми в них побували на позиціях у піхотинців, які фактично вже бачать Берхівку. Власне, звідти пропоную мій репортаж. 6 місяць тому їздити цією дорогою було вкрай небезпечно. Вогневий контроль над шляхом Костянтинівка-Бахмут тримали росіяни. Та й самі позиції ворога були за кілька сотень метрів від неї. Вони активно накривали вогнем не лише так звану дорогу життя, але й навколишні населені пункти. Після травневих боїв українські воїни добряче посунули лінію фронту навколо Бахмуту, поступово займаючи панівні висоти. Ми їх повністю розібрали там. За допомогою арти, мінометів ми вичистили ці позиції і не давали підходити туди підкріпленням. Залишки, які там були особового складу, вже були вибиті безпосередньо під час штурму. А резерви так і не могли підійти. Бійці 57-ї бригади – одні з тих, хто навесні і нині продовжують затискати росіян на північно-західному фланзі Бахмуту. Тепер цей батальйон прикриває штурмові бригади, які просуваються біля Берхівки, за 4 кілометри від Бахмуту. Наприклад, тільки по безпосередньо селу Богданівка за день прилітало 40 птурів, ракет могли запускати, просто по піхоті, навіть не по техніці. Коли там машина їхала, то по ній 5-6 в машину просто легко пускали. Кількість птурів була неймовірною, просто дуже багато. Зараз це вже рідкість. Та й самі окупанти нині не такі активні, кажуть бійці. Після того, як вийшли вагнерівці, кадрові росіяни зайвий раз не висовуються. Але про себе не дають забувати, особливо біля лінії зіткнення. А траса прострілюється? Так. А зараз побачимо. Водій з усієї сили тисне на газ, і ми під дощ, розбиваючи багнюку, мчимо на крайні позиції піхотинців. А що це у вас за цей? Прилетіло було щось? Ну, я там все спереду побито. Зверху він дірка, бачиш, на було. То якісь рештки, да, від снарядів? Осколки. Попри негоду ми дістаємось до місця призначення. Звідси до ворога кілька сотень метрів, тож і рухатися на відкритій місцевості доведеться швидко. Останнім часом вони нас провокують, тобто на відкриття вогню. З тієї сторони видно, що їм підвезли БК, тобто є особовий склад. Вони нас кожної ночі провокують безпосередньо кулеметами, тобто відстань дозволяє, ось що ми відкрили вогонь у відповідь.
Та ця тактика нашим військовим відома. Ворог прощупує наші вогневі позиції, щоб знищити їх. Тож на провокації подібні армійці майже не ведуться. Але якщо, скажімо так, вони нахабніють, то, звісно, даємо їм відпір. Та сьогодні тут на позиціях майже тиша. Армійці припускають, ймовірно, ворог мовчить, бо дощ псує плани. Ба, він десь і друг, десь ворог. Друг тоді, що, тому що арпа менше працює, ворог, тому що мокре, холодно, сир, люди хворіють. От таких норах можна вижити, коли от щось летить нам безпосередньо, чи мінометний обстріл, чи артобстріл. Хлопці ховаються в такі норки. Нині більшість захисників відпочивають, бо як тільки стемніє, ворог знову спробує виявити наші вогневі точки. Тож хлопці мають бути напоготові. Олег Корнієнко, Євгеній Задоєв, Володимир Селезньов. Факти СІТВ. Марафон. Єдині новини. Ну і сьогодні по обіді росіяни вдарили авіабомбами по містечку Оріхів на Запоріжжі. Один чоловік загинув, ще одного поранено. Тим часом в Генеральному штабі повідомили про знищення на запорізькому напрямку чергового ворожого ударного вертольота К-52, відомого як «Алігатор». Це вже 300-й російський гелікоптер, знищений українськими збройними силами. Російські терористи планують ще один масовий теракт. Окупанти закладають вибухівку на заводі «Кримський Титан» на півночі окупованого півострова. Про це повідомляє Головне управління розвідки Міноборони України. Ну а також в Армянську готують до евакуації представників окупаційної адміністрації і місцевого населення. Через скоєний ворогом теракт на Каховський ГЕС не стало води в Північно-Кримському каналі. Тому виробництво на заводі «Кримський Титан» на критичному рівні. Містом шириться інформація про зупинку підприємства. Інженерні підрозділи окупантів останні кілька днів мінують цехи і закладають вибухівку на території заводу. Теракт на потужному підприємстві означатиме штучну техногенну катастрофу із жахливими наслідками, наголошують в ГУР. На холодильному обладнанні використовують майже 200 тонн аміаку. У разі вибуху небезпечна аміачна хмара накриє прилеглі райони буквально за пів години. Ну а далі рухаємося на Херсонщину. Там внаслідок підриву росіянами Каховської ГЕС уже 10 загиблих. Ще 35 людей, зокрема 7 дітей, зникли безвісти. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко заявив, що в регіоні ініціюватимуть продовження комендантської години для ліквідації наслідків аварії. Загалом затоплені все ще 46 населених пунктів, з них 32 на правобережжі. Там від великої води постраждало понад 3800 будинків. Нині в цих населених пунктах уже спостерігають спад рівня води. В середньому зараз вона трохи вище 3 метрів. Також розмиті і деякі шляхи, і затоплені переправи. На лівому березі досі вода у 14 населених пунктах. Звідти вдалося врятувати 120 людей. Евакуація місцевих триває. Вода на Херсонщині поступово спадає, однак її відхід викриває все нові і жахливі сліди варварського злочину. На лівому окупованому березі люди волають про допомогу. Без води, харчів, ліків – все це на правий берег підвозять волонтери, рятувальники, військові, багато іноземців-добровольців. Області-сусідки – Дніпропетровська, Миколаївська, Запорізька – вже починають підтоплювати. Мер Кривого Рогу закликав містян економно споживати воду, щоб не залишитися повністю без неї за кілька тижнів. До Херсона вирушила наша наступна знімальна група. Ольга Чайко виходить з нами на прямий зв'язок. Я вітаю вас, Ольго. Отже, наскільки швидко змінюється ситуація із підтопленням міста? Які настрої в людей, про що вони говорять, наскільки швидко доходить до них допомога? І чи є все ще ті, хто все ще хоче виїхати. Дійсно, Олена, ми приїхали до Херсона сьогодні в день. Загалом місто сухе, однак район Острів залишається повністю затоплений. І також район Корабель, де от невдовзі буде оголошено посилену комендантську годину, теж він частково є затоплений. Тобто пересуватися там вулицями можна хіба що в гумових чоботах. Інколи вода доходить і до коліна, інколи і глибше. Однак уже потроху можна і пройти і по сухому. Власне, от місцеві мешканці показали нам, наскільки змінився рівень води за цей тиждень. Каждый день так выходим, как в сказке. Посмотрел на горизонт, то еще вода есть.
Крім того, тут кілька розбитих будинків, масово вибиті вікна, провалені дахи, тому що тут постійно прилітає. Ми зустріли чоловіка, який теж у гумових чоботах прибирався до магазину, де працювали його друзі, для того, щоб розібрати завали. Власне, цей магазин був останній, який працював у ризикованому районі. І от 9 червня росіяни його таки добили. Ну, ви можете зайти посмотреть, в магазин нічого не осталось, просто нічого. А помимо того, что здесь стояла вода, еще и прилетели снаряды, вот добили то, что осталось. То, что осталось целым, более-менее, что можно восстановить, попробуем вынести. Ну, власне, чоловік розказав нам, що тікати з міста він не збирається, тому що він і так уже багато пережив. Він був і в окупації, 10 днів його тримали росіяни на підвалі, не зрозуміло взагалі за що, врешті випустили. Однак місцеві зізнаються, що жити зараз у Херсоні просто нестерпно. Людей не так уже і багато, бо ворог фактично намагається добити місто. Сьогодні без 15:05 ранку. Було 5 прильотів по Херсону. Може, десь якісь є затоплені дачі з площадкою, де водкою підпливають, відстріляли і від'їхали. Може так. Це, звісно, припущення. Може, саме тому у районі Корабел от від завтра і на тиждень оголошується посилення комендантська година. Що це означає? Що місцеві мешканці зможуть пересуватися цим районом лише з 12 і до 15. Офіційна версія – це те, що за цей час комунальники мають навести там порядки, правоохоронці провести слідчі дії. Також людям обіцяють поновити газо та електропостачання, оскільки там цього нічого, звісно ж, немає. Гуманітарку роздаватимуть у спеціально відведених точках. Зараз ми зустріли там волонтерів, які стояли з водою, які приїхали спеціально з Києва для того, щоб допомогти людям. Також роздають гуманітарку і ДСНС, тому що от в районі Острів взагалі немає ні води. Все, що можна було, і продукти привозили. Ну, тому що там люди дійсно страждають вже по, скільки це вже, 6-7 день, да? Без води сидять і просто по квартирах. Ми своєю лодкою їздимо, і людей евакуюємо, і животних евакуюємо. Ну, евакуацією продовжують займатися і ДСНС, і місцева адміністрація. Нині людей вивозять відносно небагато. Представник ДСНС нам сьогодні розказав, що сьогодні врятували буквально кількох людей і їхніх тварин. І просто вони вже вважали, що нестерпно продовжувати жити на острові. А от міністр внутрішніх справ Ігор Клименко розказав, що починають більше знаходити тих, хто загинув через повінь. На сьогодні це дійсно 10 людей. За ці півдня, після того, як ми почали вже відкачувати воду з дому володінь, ми маємо ще дві жертви. Жінка похилого віку та чоловік 72-го року народження. Таким чином, загиблих зафіксовано на даний момент 10 саме по місту Херсону та Херсонській області. Громадян закликають бути максимально обережними і головне не заходити туди, де вода вже відступила. І за тим, щоб люди дійсно туди не заходили, куди не варто заходити, поставлять спеціальні блокпости, які слідкуватимуть за порядками. Це вся інформація на сьогодні. Олено. Оля, я вам дуже дякую за таку детальну розповідь і теж закликаю вас бути максимально обережною. Дякую. Це була Ольга Чайко, вона включалась із Херсона. На окупованій частині Херсонщини ситуація вкрай важка. Росіяни кинули всіх на призволяще. З Олешок, приміром, дозволяють виїжджати лише з російськими паспортами. Багато жертв. Люди без води, їжі, без ліків. На вулицях уже плавають трупи. Багато загиблих просто заблоковані в затоплених хатах. На окупованому лівобережжі Херсонщини люди вже 7-му добу сидять на дахах. І їх ніхто не збирається рятувати. Фактом вдалося поспілкуватися з мешканцями, які зараз в окупації. Кажуть, у них величезна гуманітарна катастрофа. Російські солдати відбирають у людей човни, евакуюють лише з російським паспортом, а від учора закрили виїзд з окупованих Олешок, розповідає Наталя Кулик. 7-ма доба після російського теракту на Каховський ГЕС. Чати окупованих міст та сіл лівобережжя Херсонщини розриваються благаннями про допомогу. Ситуація критична. Люди до сих пір знаходяться на дахах домівок, без води та їжі. Зв'язок нестабільний. Бабуся дзвонить, два слова, що жива, і відключається.
З'явився на декілька хвилин зв'язок з Олешками. Там горе. Це десятки потоплених тіл. Лікарня не приймає, нема холодильних камер в морзі, бо він на таку кількість не розрахований. Люди, яких росіяни обіцяли рятувати і захищати, просто кинули вмирати у воді. Нам вдалося зв'язатися з місцевими в окупованих Олешках. Вода подекуди почала сходити, але більше півміста затоплено, не видно навіть дахів будинків. Російські солдати не рятують нікого. Люди сиділи на кришах, кричали, благали про допомогу. Багато хто втопився навіть на домівках зверху, сиділи, попадали у воду, потопилися люди. Вони їм не давали ні лодок, нічого. Самі плавали на лодках, людей не рятували. То вони їм казали, що зараз уже комендантський час, сидіть по домах своїх. Олешківці, які вижили, сьому добу дехто досі на дахах, без їжі, питної води, ліків. Все закінчилося. Росіяни нічого не підвозять і не пускають гуманітарні вантажі. Води зараз в місті мало. На воду попіднімали дуже ціну. Магазини майже всі закриті. Декілька магазинів працюють. Вчора хотіли переправити до нас 150 кілограмів м'яса, ну, воєнні забрали. Забрали, щоб людям не давали м'яса. Перевдягаються в цивільне, вилазять на дахи, кричать, просять про допомогу вони, щоб піймати якоби наших ДРГ. А довкола у воді десятки трупів. Все умовчується, все скривається. Загиблих дуже багато. Все, що пишуть в телеграм-каналах, що там то 9 чоловік було втопилося, все це враньо. Людей дуже багато втопилося вже. По домівкам ще дуже багато людей, яких не можуть витягнути, так як вони заблоковані в хатах. Найважча ситуація з ліками, каже Влад. Його рідні зараз в Олешках. Людей там залишилося дуже багато, виживають як можуть. Діляться останнім. Без газу, електрики, воду не закип'ятиш. Рідним Влад допомогти не може, з друзями возить гуманітарку мешканцям Правобережжя. Кожна таблетка нового золота. Що стосується конкретно ліків, це ще більший дефіцит, ніж з продуктами. Є інформація, що вони не дають змоги виїхати на іншу територію області, яка, скажімо так, суха, не дають змоги, тому що у людей немає паспорту Російської Федерації. Про евакуацію тільки з російським паспортом розповіла нам жінка, яка також має родичів в Олешках. Кого вивезли, розселили по готелях. І тепер проводять фільтрацію. Людей, яких з кришок знімали, їх частину в лікарні переселяли, частину в школу розселили, і деяких евакуювали в Скадовськ. По-моєму, їх железний порт. Ну і опять-таки, вони тепер там забирають у людей документи і роблять їм фільтрацію. Багато будинків вода вже зруйнувала. Вчора росіяни взагалі закрили виїзд із окупованих Олешок. Але українці не кидають своїх громадян. Учора з окупованого Лівобережжя вдалося вивезти човнами 112 людей. З них 54 жінки та 7 дітей. Та звірства рашистів не мають меж. Напередодні вони обстріляли евакуаційні човни. 3 олешківців загинуло, 13 поранено. Оксана з іншими волонтерами зробили один з перших евакуаційних запливів на окуповану територію. Їм пощастило, людей вивезли до обстрілів. Лідія Васильівна, а скільки вам років? 83. О, а коли у вас день народження? Пройшов уже в марту. О, то у вас другий день народження. Щоб евакуювати стареньких, плавали в Олешки двічі. Перший раз, щоб оцінити обстановку. На другий знайшли яскравий човен. Великими літерами написали волонтери. Одягнули рожеві каски, щоб росіяни побачили, що вони мирні. Міша вивозив людей з Маріуполя на красному бусі. У нього це працювало. Людей багато, от таких, як ви бачите, ми дві лодки вивезли інвалідів. Ну, ті, хто не могли своїми ногами взагалі передвигатися. Оксана каже, заявок на евакуацію з Лівобережжя дуже багато, але поки росіяни почали обстрілювати човни, рятувати людей надто ризиковано. Наталя Кулик, Факт ICTV, єдині новини. Про херсонські кавуни, рожеві помідори, виноград і персики нам тимчасово доведеться забути. Удар росіян по житниці країни важко перебільшити. Прямі і непрямі втрати українського агросектору від підриву Каховської ГЕС можуть зрости до 10 мільярдів доларів через неможливість повноцінного ведення сільського господарства на затоплених землях. В Українській зерновій асоціації вважають, що під загрозу мінімум 1 мільйон гектарів посівних площ, а в усій Херсонській області майже 1,4
4 мільйони гектара таких угідь. Величезні збитки для рибної промисловості, овочівництва, садівництва – непоправний удар по екосистемі краю. На відновлення підуть роки. Херсонським фермерам, вочевидь, доведеться перейти на паровий формат землеробства, тобто засівати поля на 50%, поки решта набирається вологи. Однак наших аграріїв уже нічим не злякати. На неокупованій частині фермери і так мало вирощували через постійні обстріли. Тому вони кажуть, гірше, ніж минулого року, не буде. Принаймні, сподіваємося. Христина Гавриш про затоплені надії аграріїв. Цим світлинам майже 70 років. На них будівництво Каховського водосховища. Штучне море охопило три області – Херсонську, Дніпропетровську та Запорізьку. Під воду тоді пішли майже сотня сіл і тисячі гектарів родючих земель. Все заради зрошення інших угідь. До цього водосховища було прив'язано близько мільйона гектарів зрошень. Про людське горе, екологію чи пам'ятки культури, які вкрила Дніпровська вода, тоді не думали. Найбільшою катастрофою було втрати Великого Лугу. Це колиська українського козацтва, там була створена не одна козацька січ, там була втрачена величезна кількість археологічних пам'яток. За 70-літ люди змирилися, природу приборкали, а Велетенське, Каховське море дало воду населенню, аграріям, промисловим гігантам, Запорізькій атомній станції. І в одну мить Росія використала цю воду як зброю масового ураження. Каховське море міліє щодня і вже втратило понад 70% запасів. Де-не-де це вже мілководдя. Люди бачать затоплені 70 років тому будівлі. Брак води найбільше відчуває промисловий південь Дніпропетровщини. Кривий Ріг, Марганець, Нікополь. У Покрові людям підвозять і питну, і технічну воду. У місті взагалі немає водопостачання. А ми потерпимо. Зимою терпіли без світу, зараз терпимо без води. Уряд виділив 1,5 мільярда гривень на будівництво нових водогонів для Дніпропетровщини. В Інституті водних проблем нам показують, як вони проходитимуть. Тут в районі Хортиці є водоочисна станція, буде будуватись до Марганця, потім до Апостола. Другий водовід із Карачунівського водосховища в Південне. Та на шляху густозаселені міста, дороги, залізниця. Прокласти водопровід буде важко. На це підуть місяці і невідомо, чи вистачить води на всіх. Багатьом підприємствам доведеться переїхати в інші регіони, кажуть в інституті. М'ясо, молочний комбінат, він же використовує воду. Да? Якийсь будь-який завод, який виробляє харчову продукцію, він використовує воду. А такі, навіть для таких обсягів немає. Я вже не кажу про там целюлозну якусь промисловість чи там заводи, які металургійні, де величезні обсяги води. Великий промисловий гігант Кривого Рогу ArcelorMittal призупинив виробництво ще кілька днів тому. ArcelorMittal Кривий Ріг призупинить виплавку сталі, а також виробництво прокату. Фермер Максим показує нам своє поле ячменю. Це правий берег на межі Херсонської та Миколаївської області. Велика вода сюди не дійшла. Поле навпаки потерпає від засухи. Зрошувальна система не працює, а за кілька тижнів втрати урожаю можуть бути колосальними. Ну, відсотків від 20 до 40. Зараз пік, зараз налив проходив зимих і в'ярих культур. Полив цього ячменю забезпечує річка Інгулець. Коли там спаде вода, на сосну станцію увімкнуть і зрошення відновиться. Тож у Максима надія є. Але 95% зрошувальних систем Херсонщини воду брали саме з Каховського водосховища. І ці родючі землі за рік можуть перетворитися на пустелю. Посиляться польові бурі. Вони були в період із зволоження, коли вода була, але не такими частими. От коли вже вони зникнуть, це такі польові бурі, які будуть нести і знімати родючий шар ґрунту. Найбільше води потребує овочівництво, тож південь найімовірніше втратить свій статус овочевої столиці України. Без поливу тут не ростиме, як раніше, і пшениця, кукурудза чи соняшник. Ми можемо втратити 14% експорту. Для деяких господарств, які мали б свердловини на своїх територіях, вони можуть користуватися свердловинами, але там не так достатньо кількості води, яку можна було б використовувати, тому що вона є досить засоленою і непридатною для того, щоб нею робити зрошення.
Катастрофа на ГЕС не похитнула нашу енергосистему. Електростанція не працювала вже з осені, та й до того вона виробляла небагато електроенергії. Але Каховське море давало воду Запорізькій атомній електростанції. Нею охолоджували реактори. Без охолодження може статися катастрофа, що перевершить Чорнобиль. Та поки ситуація контрольована. ЗАЕС не працює, тож потребує небагато води. І де її брати? Інструкція є. Головне, щоб окупанти дозволили нею скористатися. Вона має охолоджувальні ставки, розприскувачі, зрештою навіть свердловини і рукави для того, щоб наповнювати ці ставки. Тобто теоретично інструментарій є, але ми не маємо забувати, що контролює і управляє станцією ворог. Однак після деокупації Енергодару запустити Запорізьку АЕС не вдасться без Каховського водосховища. Тож вона буде фактично законсервована, а ця станція забезпечувала Україні до 20% електроенергії. Екоцид вже завдав довкіллю збитків на 55 мільярдів гривень. Ми можемо втратити третину природозаповідного фонду Херсонщини. Гинуть червонокнижні рослини та тварини. Затоплено майже 80 тисяч гектарів природоохоронних територій. Вже фактично знаходять значну кількість трупів тварин. І це теж ще один виклик, який потенційно може завдати певної шкоди санітарній ситуації. Шкоду здоров'ю людей несе і осушена частина Каховського моря. На дні багато металів та хімікатів, які стікали у водосховище. Ймовірно, навіть радіоактивних речовин, кажуть фахівці. Усе це буде висихати і розпилюватися. Діяти треба негайно. Декілька тижнів у нас є, максимум місяць є. На оті зволожені території повинно бути посіяні будь-які агрономічні культури, злаки, пшениця, наприклад, для того, щоб вона просто піднялася і закрила своїми листями частину цього мулу. У тому, що Каховське водосховище треба відновлювати, не сумнівається ніхто. В Укргідрометцентрі кажуть, як тільки звідти виб'ють окупантів, негайно лататимуть греблю та напускатимуть воду із верхніх водосховищ. Але на це піде в кращому разі кілька місяців. Ще щонайменше 2 роки треба, щоб наповнити Каховське море водою до рівня, який був до теракту. Христина Гавриш, Ольга Читайло, Факти, ICTV, Єдині новини. І ось місія МАГАТЕ вже прямує в Україну. Їдуть перевіряти ситуацію на Запорізькій АЕС від підриву Каховської гідроелектростанції. Так анонсував у Твіттер Рафаель Гроссі. Також він планує зустрітися з президентом Зеленським і представити програму допомоги в ліквідації наслідків. Тим часом, за даними Енергоатому, рівень води у ставку охолоджувачі АЕС стабільний. Понад 16 метрів. Цього цілком достатньо для забезпечення потреб станції. Енергоблоки АЕС не працюють з вересня 22-го. Року, тому для їх охолодження потрібно води менше. За словами керівника Енергоатому Петра Котіна, крім Каховського водосховища, є ще кілька джерел підживлення ставка охолоджувача. Це мобільні насосні установки, які можуть розгорнути за необхідності, а також використання підземних свердловин питної води. Отже, після нас хоч потоп, і тепер це стане ще одним тавром росіян. Підривати, вбивати, грабувати, гвалтувати, брехати, ненавидіти. Вони точно навчились і роблять це методично. Навіщо і як росіяни підірвали Каховську гідроелектростанцію? Скільки їм знадобилось завести на станцію вибухівки? Як вплине скоєна окупантами екологічна катастрофа на бойові дії? Все це факти спитали в експертів, військових, гідроенергетиків, розповідає Василь Саф'янюк. Уже в кінці вересня, коли ще працювали наші працівники, військові почали заносити вибухівку в марш-зал і в патерну на станції в великих об'ємах. Керівник «Укргідроенерго» Ігор Сирота розповідає, цю інформацію з окупованої рашистами в кінці лютого 22-го Каховської ГЕС працівники одразу ж передали нашій розвідці. Ми розуміли, що вони чекають якоїсь години пік. Ми не думали, що вони настільки варвари. Російські варвари вчергове показали своє нутро 6 червня 23-го, коли вночі підірвали дамбу. Станція, видно по характеру розлому і вибуху, що вона розломана пополам. Тобто вона була закладена, вибухівка саме внизу в станції.
І це не 10, і не 100 кілограм, і не 200. Це набагато більше. Збудована в 50-ті роки минулого століття, Каховська ГЕС стала останньою нижньою із каскаду гідроелектростанцій на Дніпрі. Споруда вийшла масштабна. Земляна гребля заввишки 30 метрів. Шлюзи і гідроелектрообладнання підняли рівень води на 16 метрів. В результаті у Каховському водосховищі завдовжки 240 кілометрів накопичувалося понад 18 кубічних кілометрів води. Це дозволяло виробляти понад 330 мегаватт електроенергії. Також Каховська ГЕС постачала воду у Крим через Північно-Кримський канал і в Криворізький регіон каналами Дніпро-Кривий Ріг. Її міцність була надзвичайною. Вона витримувала, ця станція, удар атомної бомби. Щоб пробити, скажімо, плотину і станцію, потрібно скинути на плотину і на станцію приблизно, це проєктний розрахунок, 500-кілограмових три авіаційні бомби. Умом Кацапов не понять, що було зроблено тупо і з остервенінням, скажімо так, на зло. Військовослужбовець і засновник компанії з гуманітарного розмінування Руслан П'ятковський теж переконаний, підрив на 100% був всередини ГЕС. Тобто зробили цей страшний злочин саме окупанти. Судя по всьому, туди заложили велике кількість всіможної взривчатки. Я так розумію, що там і були противотанкові міни, усилені динамітом, мінами і прочими взривчатими речами для створення такої великої картинки. Росіяни готували підрив Каховської ГЕС і заздалегідь відводили техніку та частину військ. Цю інформацію фактом підтвердив секретар парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки Роман Костенко. Вони відходили, відтягнули свою техніку, відтягнули, зробили нові позиції, відійшли. Ми чули по перехопленням останні два дні росіяни своїм підлеглим давали команди по рації. Така фраза постійно: контролюємо рівень води, контролюємо рівень води. Перша оприлюднена СБУ телефонна розмова рашистів теж не залишає сумнівів. Каховську ГЕС підірвали окупанти, ймовірно, аби зупинити контрнаступ Збройних сил України. Загарбники визнають, хотіли шантажувати Україну, але щось у них пішло не за планом. Ну, нормально, самі собі натворили вже долбаньоти і все. Там не долбанули, там это наша диверсионная группа, они хотели типа этой дамбой пугать. Пошло не по плану, больше, чем они планировали. Підрив росіянами греблі у Каховці і масштабне затоплення Херсонщини кардинально не впливає на воєнні дії. Так вважають і самі захисники, і військові експерти. Підірвали росіяни дамбу. Це вплинуло на наступальні дії українців під Бахмутом чи під Сватово? Ні. Це впливає на напрямок Вугледар? Це впливає на Оріхів, на Гуляйполе? Ні. Да, це ніде не впливає. Основні все ж таки удари, я впевнений, що плануються на інших напрямках. У нас є і південний, і на лівому березі. У нас є угруповання, є східний напрямок, є Білгородський напрямок, є інші напрямки. Найскладніший був напрямок з точки зору проведення воєнної операції, тому що форсування – це дуже складна воєнна операція, а тут Дніпро широкий. Тож, з усіх точок зору видно, Україні не було вигідно підривати дамбу і шкодити своїй армії та вбивати своїх людей. Але повномасштабна війна чітко показала – це вже звична практика для путінської Росії, де заради хворобливих амбіцій кремлівського карлика готові пожертвувати сотнями тисяч і мільйонів невинних людей. Василь Саф'янюк, Христина Гавриш, Оксана Михайлова, Владислав Круглов, Євген Зозуля. Факти ICTV. Єдині новини. І завершуючи Херсонський блок, ще раз нагадаємо, що в частині міста відзавтра запроваджують тривалу комендантську годину. Пересуватися в Корабельному районі можна буде лише з 12 до 15 години. Триватимуть такі обмеження до 19 червня. Це найбільш підтоплений район міста – Острів. Зараз людям, які тут залишилися, воду та їжу доставляють волонтери. Цю частину Херсона росіяни ще й постійно обстрілюють. Наша Ольга Читайло виїхала на Острів разом з американськими волонтерами. Ці кадри ми знімали. Мали вчора, відтоді вода ще більше відступила, і місцеві сподіваються, що невдовзі до них можна буде дістатися не човном, а машиною. Волонтери збираються в одному з районів Херсона. Ближче до води дозволяють під'їхати лише одній автівці з метою безпеки.
Ну, могут же обстреливать, да. Okay. Для засновника фонду Global Empowerment Mission Майкла Капоні це не перший такий виїзд. У найвіддаленіших підтоплених районах був буквально напередодні. Його команда допомагає Україні з перших днів війни. Коли надійшла інформація про підрив дамби, разом з фондом Говарда Баффета відреагували швидко. Скоординувалися з місцевою владою, поставили 80 вантажівок допомоги, 800 тисяч літрів води, 100 генераторів, 30 фур з їжею. Зараз цю їжу та воду волонтери їдуть роздавати туди, куди можна добратися лише човном. Він вже чекає біля берега. Давай сюди, Сань. Давай. Щоб забрав прицеп і мені. Допомогли. Зараз сильний дощ, і це нам на руку, бо ворог не може за нами слідкувати з допомогою дронів. Це краще по безпеці, ну, щоб вітер не балувався сильно. Так все буде дуже добре. За кермом місцевий житель Володимир. Він на своєму човні теж допомагає херсонцям з перших же днів після катастрофи. Пояснює Майклу, чому для нього це так важливо. Це мій район. Я з дитинства виріс на цьому районі. Чоловік каже, з родиною після початку війни виїхав в Австрію, але не зміг там залишатися і повернувся. Там все блистить, все красиво, дуже гарно. Але я там немає нічого, то, що мені подобається. Я живу, коли я їду на човні. Майкл звертає увагу на те, що з-під води вже видно траву, а напередодні тут все було затоплено. Вода спала за цю ніч, за цю вчорашнього дня на 50-60 сантиметрів. Звісно, відчувається. Ми вчора на спуску лодку спускали, так нам прийшлося йти вже по прямій. Вода стрімко відходить і подекуди вже навіть човен не може пройти. Ми прямуємо на острів, це район Херсона, який найближче до російських позицій. Врешті наша перша зупинка, тут живе лише один чоловік, привезли йому питну воду. Водичку привезли вам, водичку да. Здравствуйте. Доброго дня. А ви тут залишаєтеся, ви не виїжджаєте? Да, так вже пізно виїжджати, вода вже падає. Тут ще там у сусідів має бути охранник. І все, так? Вони на криші сиділи, а я не знаю, де вони. Прямуємо далі. На цій ділянці глибоко з-під води видно лише дахи приватних будинків. Це частний сектор. Тут машини під'їзд. Це сауни були на здачі ось тут. Запливаємо у район багатоповерхівок. Тролейбусні дроти. Ага. Вокруг цього, це ж ми їдемо по дорозі, яка вокруг цього мікрорайону, навколо. Все обстріляно. Той живе в під'їзді? Відгукуються у наступному будинку, люди запитують, чи є хліб, гумові чоботи та чи можна зарядити телефони. Скільки вас залишилося в під'їзді? Скільки вас людей в під'їзді живе? Сім квартир, чотири, сім. У кожного була своя причина залишитися. Я завхоз в кооперативі, вода спадена, тільки до порядку. Тобто ви залишилися, щоб швидко включитися в роботу? Окрім того, каже Микола Іванович, не змогли вивезти тварин. Волонтери віддають людям харчі та воду. One more box. Спасибо. І прямують назад. Кожен такий рейс – небезпека і для них, адже росіяни вже не раз цілили саме у волонтерські човни. Володимир жалем дивиться на свій рідний район. Спершу жорстоко обстріляний, а потім затоплений росіянами. Каже, найбільше боїться, щоб острів не перетворився на зону відчуження. А найбільша мрія, щоб сюди повернулося життя. З Херсонщини Ольга Читайло та Сергій Марченко. Факти ICTV. Єдині новини. Президент Володимир Зеленський подякував усій команді, яка працює над обмінами, а також кожному воїну, який поповнює обмінний фонд для звільнення українських людей. Нагадаю, напередодні українська держава повернула з полону ще 95 воїнів. Це захисники Маріуполя, острова Зміїний, захоплені в полон на Чорнобильській станції, а також з-під Бахмута, Харківського, Запорізького, Херсонського, Луганського та Сумського напрямків. Загалом за час після 24 лютого минулого року вже повернули 2526 українців та українок. Президент наголосив, нікого свого, нічого українського ворогу не залишимо.
Колишній прем'єр-міністр Італії, особистий друг Путіна Сільвіо Берлусконі помер у лікарні, куди потрапив у п'ятницю. Йому було 86. Нещодавно в нього діагностували рак крові. Берлусконі очолював італійський уряд тричі – між 94-м та 2011-м. У політику прийшов з великого бізнесу. Практично всю його кар'єру супроводжували найкарколомніші скандали. Приховані прибутки, хабарі, зв'язки з мафією, оборудки з фінансами передвиборчої кампанії – а також скандали із сексуальним підтекстом. До України Берлусконі ставився вороже. 2015-го незаконно відвідав загарбаний росіянами Крим, де зустрічався, звісно, з Путіним. А на початку повномасштабного вторгнення заявив, ніби до війни Путіна підштовхнув російський народ, партія та його міністри. Берлусконі намагався звинуватити в розв'язуванні війни Україну і закликав припинити допомогу Києву зброєю, щоб примусити Київ до переговорів з Росією. Перед великою війною українська цивільна авіація тільки-но починала оживати після ковіду. Відновлювались польоти, держава інвестувала мільйони в будівництво регіональних аеропортів. 2021-го Україна уклала з Євросоюзом угоду про спільний авіапростір. Ми раділи авіаційному безвізу, поки на нашу землю не ступили кірзовим чоботом росіяни. 24 лютого небо над Україною закрили, а ворог почав прицільно обстрілювати цивільні аеропорти. Більше року українська цивільна авіація зупинена. Збитки мільярдні. Фахівці без роботи. Відновлення польотів звучить зараз нереально. Всі розуміють, що політ означатиме нашу перемогу. Однак українські авіатори не втрачають оптимізму і думають, як рятувати вітчизняну авіацію. Не виключено, що львівський аеропорт можуть періодично використовувати для спеціальних польотів. Як виживає галузь і за яких умов реально хоча б частково відновити авіацію? В репортажі Наталі Кулик. Після 24 лютого українське небо виглядає ось так. Наша цивільна авіація переживає страшну кризу. 2 мільярди доларів – це тільки збитки після руйнувань. Росіяни знищили наш Миколаївський аеропорт, Херсонський. Що накоїв ворог в інших аеропортах – державна таємниця. Втрачені повітряні судна є, пошкоджена обладнання, радари, термінали пошкоджені. Мільярдні збитки у аеропортів та авіакомпаній, бо рік і 4 місяці не літають. Тільки Бориспіль щороку заробляв до 2 мільярдів гривень. Литовище не працює, а його треба далі утримувати, платити зарплати. Ми вже втратили багато наших авіафахівців, їх перехопили європейці. Хто залишився вдома без роботи, втрачає кваліфікацію. Чи можливо хоча б частково відновити польоти навіть у воєнний час, щоб врятувати нашу галузь? Україна шукає варіанти, кажуть в Державіаслужбі. Нещодавно голова Львівщини заявив, можливо, вдасться відновити роботу аеропорту Львів. Не поточнив, коли, але у наших повітряних силах кажуть, говорити про це зарано. Ворог щодня атакує нас ракетами, особливо наші аеродроми. Як давно по Львову прилітали там шахеди чи крилаті ракети? Чи по Тернополю, чи по Хмельницьку? Я думаю, тут відповідь у цьому, мабуть, так. Якщо противник буде розуміти, що в Україні є функціонуючий аеродром, так, вони будуть вбачати в ньому ціль потенційну, яка може там доставляти озброєння західне. Поки Росія має достатньо крилатих ракет, які долітають навіть до території Польщі та Молдови, у небезпеці всі наші аеропорти, навіть після перемоги. Відкрите небо реально, якщо в нас буде достатньо систем ППО для захисту литовищ, скажімо, як у Польщі. Коли я був в польському Жешові в грудні минулого року, мене дуже сильно здивувала організація захисту місцевого аеропорту. Тобто це величезна кількість систем Patriot, які розгорнуті, повернуті в бік України, зрозуміло, звідки можливо можуть прилетіти ворожі ракети. І відповідно, це перша компонента найважливіша – це захист цивільних об'єктів. У світі є приклади, коли в країнах, де постійні повітряні загрози, цивільна авіація виконує рейси. Той же Ізраїль. Країн Африки та Близького Сходу, ось де на сьогоднішній день або є діючий конфлікт, або періодично є, в принципі, ракетні удари, як це відбувається в Ізраїлі. Рівень ризику з точки зору безпеки польотів значно вищий. І як наслідок, вартість страхування для таких літаків і таких польотів вони вищі, тому невелика кількість компаній виконує ці польоти. Для безпеки в майбутньому доведеться літати на невеликих ближньомагістральних літаках. Вони швидко обслуговуються, змінюють маршрут, вміщують невелику кількість пасажирів і в разі небезпеки всіх можна швидше евакуювати. Українські авіакомпанії чекають хоча б якогось руху. 7 від початку війни збанкрутували. В Державіаслужбі думають, як розрухати галузь. Можливо, це почнеться з ніші
підготовки персоналу, можливо, якісь такі. Можливо, це почнуться якісь невеличкі авіаційні роботи. Це також, от почнемо з маленького. Може, ми почнемо літати над полями, обробляти і побачимо, як хто кому заважає, як ми можемо зробити цю координацію. А потім вже будемо переходити до більших літаків. Зараз в небі Європи літають дві українські – SkyUp та Windrose. Перед 24-м майже всі літаки SkyUp були в рейсах, і це врятувало. Європейці пішли на зустріч і дозволили працювати в їх повітряному просторі. SkyUp евакуйовував українців, виконували гуманітарні рейси. Нині працюють в новому форматі мокрого лізингу. Коли наші літаки надаються іншим авіакомпаніям. Ви можете купити квиток на візир і побачити літак SkyUp Airlines. Як тільки безпекова ситуація дозволятиме відкрити небо, знадобиться від 2 до 6 місяців перед першим цивільним польотом. Драйверами відновлення української авіації будуть країни, де найбільше наших біженців – Чехія, Польща, Німеччина. Це до 2 мільйонів пасажирів щороку. Наталя Кулик, Факт АСТВ, єдині новини. Якщо авіація тимчасово на стопі, українська реабілітація може зробити відчутний стрибок у своєму розвитку та поступі. В Одесі на базі обласного комунального госпіталю відкрили вже 6-й інноваційний центр реабілітації військових «Рікавері». Заклад облаштували за сучасними міжнародними стандартами з урахуванням інклюзивності маломобільних пацієнтів. Кваліфіковану і безкоштовну допомогу тут зможуть отримати бійці з вогнепальними та мінно-вибуховими пораненнями з найгарячіших ділянок фронту. Всього до кінця року планують відкрити 10 із 12 реабілітаційних закладів по всій країні. Проект втілюють у життя подружжя філантропів Віктор та Олена Пінчуки. Як надсучасне обладнання і турбота повертають наших захисників до повноцінного життя? Репортаж із Одеси Олександри Ченкової. Сучасний, інклюзивний, ефективний – це вже 6-й в Україні реабілітаційний центр національної мережі «Рікавері». Тут є все для якісного, швидкого, безкоштовного відновлення українських захисників після травм і поранень. Це дуже цікава і дуже корисна система, називається «Левітас». В чому головний сенс? Ми розвантажуємо хребет, розвантажуємо кінцівки і робимо вправи більш ефективні, більш безпечними. Займається на апараті «Левітас» військовослужбовець Олег. На війну пішов добровольцем. Захищав країну спочатку на північному, потім на південному напрямку. Після отриманої травми одного дня просто не зміг стати на ноги. Спочатку ж була інтенсивна терапія, там капельниці, а потім почалася реабілітація. Ще центр був закритий. Так, зарядка і все. Центр відкрили і дуже добре. Всі прибори, ну, тут слов немає, дуже добре. Засновники проєкту «Рікавері» Олена та Віктор Пінчуки планують до кінця року відкрити 10 із 12 реабілітаційних центрів по всій країні. Важливо, щоб поранені військові могли отримувати якісну і безкоштовну допомогу недалеко від рідних та дому. Окрім розбудови реабілітаційної галузі, ще одна місія – створення міжнародних освітніх програм для фахівців. Я з моєю жіною Оленою, ми поставили таку задачу. Ми повинні системно участвовать в запуске, в развитии и реабилитации в стране. Раньше этого не существовало. Мы понимаем, это важнейшая, к сожалению, на много лет задача, проблема у страны, общества, государства и у частного сектора. Мы будем это делать совершенно системно по всей стране. Центры образования, обучения. Врачи получают сейчас суперсовременное оборудование, сравнивают, что мы им даем там F-16, леопарди, хаймарси. Вони повинні вчитися, як ними користуватися. У центрі «Рікавері» в Одесі велике відділення із залами фізичної реабілітації, кінезотерапії, апаратної фізіотерапії, ерготерапії та кабінетом психологічної підтримки. Ефективність інноваційних приладів відчув на собі Костянтин. Поранення нижніх кінцівок отримав під час мінометного обстрілу на Херсонщині. Пережив 4 операції. Реабілітація триває досі. І це все з цими іграми, це класно, це цікаво і працює все. Головне, що працює також мозок в цьому процесі, що мозок працює і всі, дає імпульси всім нервам, задіяно все тіло. Чому ми їздимо по всім центрам, от я і сьогодні зі мною моя дочка, наприклад, ми повинні їм, во-первых, сказати наше огромне спасибо. І це дійсно важливо, кстати, важливо чувствовать, як общество, ті, хто не на передовій, як ми к ним относимся, що ми теж всі участвуємо в цій війні, що для нас всіх, що ми ніхто не устал, нікому це не надоело, що ми всі участвуємо в ній і вносимо вклад в перемогу.
Центр облаштовано за міжнародними стандартами. Лікарі наголошують, технологічне обладнання дозволяє долати всі функціональні порушення пацієнтів, буквально ставити їх на ноги. За допомогою цього обладнання пацієнт перше починає, можна так сказати, навчається ходити. Тобто його фіксують за допомогою цих тримачів і, звісно, під контролем лікаря або медсестри, фізичного терапевта, він починає робити перші свої кроки. Завдяки цьому центру рікавері лікарі зможуть прийняти вдвічі більше пацієнтів. В рамках проєкту тут побудували 13 палат з багатофункціональними ліжками, відповідними інклюзивними меблями. Все для комфортного перебування захисників. Вони всі для інклюзивних пацієнтів, можна їх застосовувати. Тут також є змінні матраси, наприклад, для профілактики від пролежнів. Так, звісно, змінюється положення. Центр рікавері облаштували з урахуванням вимог інклюзивності приміщень. Широкі дверні пройми, спеціальне покриття, поручні на стінах, вбиральні для маломобільних пацієнтів. Тепер українські військові будуть відновлюватись за найвищими стандартами реабілітації. Ми маємо дуже добрі палати, ми маємо інклюзивний туалет, ми маємо палати для особотяжких людей, якими можна наглядати постійно 24 часа. Ми маємо самі сучасні апарати, самі сучасні методи і технології, які зараз впроваджуються у всьому світі. І завдяки рекавері воно в нас є. Усього до кінця року планують облаштувати 10 із 12 інноваційних реабілітаційних центрів рекавері по всій країні. Вже 6 таких центрів працюють у Києві, Вінниці, Дніпрі та Одесі. А незабаром такі заклади відкриють у Львівській, Рівненській, Хмельницькій та Черкаській областях. Завдяки рекавері щоріч кваліфіковану медичну допомогу зможуть отримати понад 12 тисяч українських військових. Завдяки рекавері українська реабілітаційна галузь зробить відчутний стрибок у своєму поступі. Олександра Ченкова, Євген Рипенько. Факти. ICTV. Єдині новини. Разом із ветеранами, волонтерами, захисниками, військовими в Україні формується ще одна важлива спільнота людей – народжена на толоках. Юнаки, дівчата практично руками розбирають завали і залишки зруйнованих росіянами будівель, розчищаючи місця для відбудови. Такі толоки проходять нині в багатьох регіонах України. Факти побували на Чернігівщині. Тут волонтери з проєкту Repair Together роблять корисну справу під музику. Селяни спочатку насторожено ставились до голосної молоді. Та коли побачили результати їхньої роботи, тепер уже й дочекатись не можуть на вихідних своїх помічників. Подружились з ними і готові всіляко підтримувати. В Іванівському районі Чернігівщини росіяни знищили 220 помешкань. Жителі сіл були у відчаї. Однак тепер у них з'явилась надія і молода підтримка. Ольга Чайко побувала на будівельній толоці під техномузику. До зруйнованого Ягідного ніби в похід. Із автобусів волонтери весело дістають каремати і капелюхи від комарів і прямують на руїни. Пункт перший – інструктаж. Правила безпеки життєво важливі. Тут працювали ДСНС, але тут є ще небезпечні об'єкти. Оця обгорожена прапорцями зона, на неї не можна нічого не кидати, не заходити, не підніматися. Досвіду будівництва у більшості нема. Отак легше передавати. Та люди готові вчитися. У Марії це друга толока, зараз оббиває бетон із цеглин. Дуже сильно прибита ця бетонна плита і треба буде довго довбати. Із оцих цеглинок зруйнованого спортзалу будуватимуть нові хати. Раніше це вважали сміттям, та нині в громаді черга із тих, хто повністю втратив житло. Його поки не відбудовують ані держава, ані фонди. Знищених помешкань в Іванівській громаді 220. Ось сюди танк минулої весни бив прямою наводкою. Родина живе у сусідів, сміття волонтери вивезли, та все ж приберегли розібрані по цеглинці залишки стін. Розібрали, склали, тому що нехай воно, якщо не піде там на самі стіни, воно може на заливку фундаменту піти. Спортзал розбирають швидко і під музику, адже це толока у стилі рейв. Спочатку мелодія сумна, це реквієм. Люди мають розуміти, яка трагедія тут сталася. Та згодом усе прискорюється. Хочеться це зробити на вайбу праці, енергії, такої войовничої, що ми не здаємось, ми працюємо, ми робимо, і музика, хотіли музикою це підкреслити. Наталка на толоці вже вчетверте. За фахом вона економістка-міжнародниця, та для того, щоб перебрати цеглу, їй спеціальних навичок не треба. Це більше на будівництві потрібно, там трошки навчають. А тут що, цеглу перебираєш? На Чернігівщину їде з самого ранку, майже що вихідних.
Два дні інтенсивно працює, і її мета вкрай важлива. Я собі пообіцяла, що буду допомагати відбудовувати, якщо буде нагода. І от вона з'явилася. Музичні толоки почали щойно росіян витурили з регіону. Спочатку волонтери із Repair Together відбудували притулок для тварин на Київщині, та потім почали шукати менш популярні серед активістів локації. У Ягідне зайшли першими. Толоки тут із минулого травня. Спочатку місцеві до ініціативи поставились обережно. Ми виглядали занадто екстравагантно для них, особливо татуювання. Вони це називали наколками. Вони в них запитували, що відбувається, чому вони тут і хто це такі. Але буквально пару поїздок, і це вже все. В нас є тут подруги. Одна із таких пані Тамара із сусідньої Лукашівки. Ждемо їх, як своїх родних. А було, я кажу, построїмо дом, ви всі, бо ви ж, і цей ваш буде дом, бо ви строїли, ми без вас не ж. Найбільше горя росіяни наробили 9 та 10 березня. У хаті пані Тамари рятувалася вся родина, найменшій дитині не було місяця. Жінка підозрює, що росіяни помстилися за її обман. Були тут танки, в нас же були, а я кажу, мені не було. А у вас тут є ліса? Кажу, нема. Все ж, що питають, я наоборот і сказала. Може, затагованим і хату мені спалили, я не знаю. Ну, як загорілося, так два дні горіло. Ох, до фундамента. Тоді дивом ніхто не загинув, а нині вже й нова хата набула обрисів. Ми побудували коробку, побудували покрівлю. Зараз ми робимо електрику. Ну, я кайфую від будівництва самого. Я люблю, коли мою роботу видно. Сергій – один з небагатьох тут фахівець. Каже, охочі навчитись будувати можуть це зробити. Ось так і запалом працюють дівчата на виключно жіночому проєкті «Дівництво». Вони легко рухають 15-кілограмові брили. Нема такого, що, наприклад, хлопець каже, ні, відійди, типу, це важка робота, я сам зроблю. Людина має мати опції, ким вона хоче бути. Типу, умовно, є дівчата, які не хочуть будувати, і це нормально. Але, умовно, у чоловіка зараз є вибір – будувати або ні. А в дівчини цього вибору немає. Дар'я вже на 6-й толоці. Пишається хатою, яка відтоді виросла. Та й у громаді задоволені таким експериментом. Більшість із них не професіонали. Але люди настільки стараються і вчаться, і роблять дійсно так, як для себе. Потроху з кожним тижнем будинки ростуть. Інтенсивна робота триває на вихідних, та невдовзі волонтери збираються організувати постійний міжнародний табір, аби будівництво рухалось швидше. Із Чернігівщини Ольга Чайко, Володимир Коваленко та Віталій Чумак. Факти. ICTV. Єдині новини. Ну що ж, із таким завзяттям і темпераментом ми точно все дуже швидко відбудуємо і переможемо. Слава Україні!